хочу показати вам дуже цікаву монету. Це копія. Це копія гривні. Гривня київського типу. Вона у нас є у такому каталозі. Можна подивитися, як виглядає оригінальна гривня. А тут ми бачимо, це копія з сертифікатом. Дуже красиво виглядає. Бачите, ось такий великий сертифікат гарний. Відкриваємо тут опис даної монети. Та ми бачимо тут характеристики, розміри, тираж та номер сертифікату. Давайте подивимося, яка монета. Спеціальний такий, бачите, як воно вкладається. І ось ця копія. Ви знаєте, що є така копія від Національного банку НБУ в сріблі, але вона дорожче коштує, дуже дорого. А така дуже приємна ціна в неї. Можна купити собі або на подарунок. Тобто, якщо вам ця монетка цікава для себе у такому форматі, переходьте за посиланням, буде лот виставлений на Віоліті. Дякую всім, хто подивився це відео.